Повітря! Доброволець з позивним «Капелан» тренується в складі поліцейської штурмової бригади «Людь». Коли почалася війна, хлопець повернувся за кордону, щоб захищати Україну. Каже, спочатку записався до територіальної оборони, був у добровольчому батальйоні, проходив різні військові вишколи. Потім вирішив вступити до гвардії наступу. Досить гарно, швидко всі порозумілися, кожен десь якийсь має свій попередній досвід, чи військовий, чи волонтерський, і ділимося досвідом. Гарно всі здружилися за цей короткий період часу, який ми тут є на навчаннях. Можу сказати, що в принципі в нас досить непоганий колектив зібрався. Добровольці проходять підготовку в максимально наближених до реального бою умовах, розповідає інструктор. Вони відпрацьовують стрільбу, тренуються надавати домедичну допомогу та знешкоджувати диверсантів. Люди продовжують активно займатися вогневою підготовкою, тактичною медициною, засвоюють дані навики для того, щоб в подальшому виконувати свої бойові завдання, які будуть перед ними поставлені. Люди мають велике бажання, хочуть навчитися, прагнуть цього і стараються, викладаються наповну для того, щоб засвоїти новий матеріал. Бійці «Люті» штурмуватимуть позиції ворога, знешкоджуватимуть диверсійно-розвідувальні групи і незаконні збройні формування, розповів інструктор. Анастасія Кисіль, Суспільне новини, Тернопільщина.